Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». Як завжди, з юридичних питань вас консультує юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку, пане Андрію. Сьогодні у мене до вас надзвичайно важливе запитання, яке, в принципі, то турбує наших телеглядачів. Це, зокрема, поняття позовної давності. Тому що не всі іноді розуміють про її строки, взагалі сам зміст позовної давності. Отож, давайте про це поговоримо. Отож, спочатку я попросив вас розкрити саме поняття позовної давності. Що це таке? Добре, дякую. Позовна давність – це строк, протягом якого особа має право звернутися до суду за захистом свого цивільного права та інтересів. Це щодо поняття строків позовної давності і... Якщо дозволите, я продовжу. Так, тоді відразу ж виникає запитання, да, які ж вони є? Строки позовної давності насправді є дуже різними. Є, в принципі, загальний строк позовної давності, який встановлений Цивільним кодексом нашої країни, і цей строк становить 3 роки. Є скорочення строки позовної давності, наприклад, в 1 рік. Можна навести приклад, що позовна давність в 1 рік застосовується до вимог про стягнення штрафних санкцій. Є, наприклад, скажімо так, правовідносини, до яких взагалі не застосовується строк позовної давності. Наприклад, щодо вимоги особи про стягнення заробітної плати. Або ж, наприклад, про відшкодування шкоди, завданої злочином. Тобто ці всі питання, вони в основному регулюються положеннями чинного цивільного кодексу. І, безумовно, це дуже важливі питання. Тому що, якщо особа пропустила строк позовної давності, то це досить негативні наслідки потім в судовому засіданні. Якщо інша сторона, суд, в принципі, зобов'язаний прийняти позовну заяву, навіть якщо пропущено строк позовної давності. Але якщо інша сторона вгледить це порушення особою, саме позивачем, що позивач пропустив строк позовної давності, і заявить це, і в першу чергу в письмовій формі, в судовому засіданні, то 99,9, що суд зверне на це увагу і буде відмовлено в задоволенні позовних вимог в зв'язку з пропуском строку позовної давності. Це дуже важливо. Ну, а взагалі, коли вона починається, саме цей перебіг, строк, перебіг? Добре, дякую. Перебіг позовної давності починається з моменту, коли особа дізналася про порушення своїх прав або повинна була дізнатися про порушення своїх прав та інтересів. Можна навести декілька прикладів. Наприклад, є договірні правовідносини між особами. У відповідності до умов договору одна сторона виконує свої зобов'язання перед іншою. Є строки виконання цих зобов'язань. Наприклад, це можуть бути грошові зобов'язання. Є строки у відповідності, ну, скажімо так, яких повинна дотримуватись інша сторона і яка повинна перерахувати кошти в строк там до такого-то числа. Якщо в строк до конкретного числа ці кошти не були перераховані, то вже з наступного дня пішов цей строк позовної давності. Тобто ваші права були порушені іншою стороною договору. Все. Якщо вони порушені, якщо в крайній строк особа не виконала своїх зобов'язань, з наступного дня пішов цей строк позовної давності. Але я радив би, скажімо так, не чекати рік, два чи три, а безумовно відразу звертатися в таких подібних випадках з листами до іншої сторони з вимогою виконати свої зобов'язання. При цьому необхідно послатися як на умови договору, так і на положення чинних законодавчих актів, які регулюють ці правовідносини, які відбуваються між сторонами. І якщо пройде якийсь період невеличкий, ну там, наприклад, місяць, і ваше прохання чи ваша вимога буде ігноруватися іншою стороною, це питання необхідно вирішувати в судовому порядку. Тому що ви не знаєте, які насправді має наміри та сторона, яка порушує ваші права та інтереси. Скажіть, будь ласка, у вашій практиці були подібні випадки, що з тих чи інших причин особа, от, ну, скажімо так, не подає там позов чи якихось претензій от певний період часу після порушення своїх прав. А потім все ж таки вирішує це зробити.
Так, таких випадків насправді дуже багато. Завжди, ну, у подавляючій більшості випадків, сторони намагаються вирішити питання мирним шляхом. Чому? Тому що навіть звернення до суду, це потребує певних коштів. Ось, і найкраще час, вирішити, і, кошти, і час, і кошти, і найкраще вирішити це питання в мирний спосіб. Але якщо мирний не вирішується, необхідно обов'язково звертатися з позовом до суду, тому що я ж кажу, що бувають різні випадки. Якщо, наприклад, вам не перераховують кошти, інша сторона, то необхідно, скажімо так, задуматися, чому це відбувається. Чому це відбувається? Справа в тому, що, можливо, інша сторона розпочала процес банкрутства. Розумієте? І потім стягнути кошти вже з особи, яка вже буде банкрутом, це є неможливим. Ну, скажімо так, майже неможливим. Тому необхідно не відкладати це питання, як кажуть, в довгий ящик, а вирішувати його, ну, майже терміново, там, місячний строк, якщо не виконані ваші вимоги, необхідно звертатися з позовом до суду. Тобто головне – мати інформацію. Ну, я так зрозумів, з ваших відповідей, відповідно, треба знати абсолютно все, з ким ви працюєте і що так, там взагалі бажано. Відбувається. І от, якщо ми говоримо про строки позовної давності, якщо, наприклад, є грошові зобов'язання і вони не виконуються, то особа має право в, скажімо так, в однорічний строк з моменту порушення цих зобов'язань звернутися з позовом до суду і про стягнення штрафних санкцій. І необхідно не пропустити цей термін. Один рік. Це щодо стягнення штрафних санкцій. Якщо все ж таки сплила термін позовної давності, які головні наслідки? Давайте так підсумуємо. Якщо сплив термін позовної давності, ну, будемо так говорити, можна зробити все можливе, щоб довести суду, що він не сплив, термін позовної давності. Це можна зробити так, що начебто, але це все потрібно документально підтверджувати. Особа, відповідач, можливий, майбутній, гарантував, що ці зобов'язання будуть виконані. Тобто вам в письмовій формі зазначили, що зобов'язання будуть виконані там в такий-то строк. Тобто вже можна доводити суду, що строк позовної давності розпочав діяти не з моменту, коли особа повинна була кошти перерахувати, а вже, наприклад, через 3 місяці, тому що якраз на протязі 3 місяців ця особа, можливий майбутній відповідач, зобов'язалася виконати свої зобов'язання. Тобто все залежить також від того, в межах якого судочинства розглядається питання. Якщо це розглядається питання, наприклад, в межах цивільного судочинства, можуть бути свідки, які в тому числі підтвердять, що виконання зобов'язання повинно було бути відбуватися в такий-то строк. Тобто є ще можливості, є ще варіанти, коли можна довести суду, що строк позовної давності не сплив. Але якщо це довести не вдасться, і якщо суду про це буде відомо, що дійсно вами пропущено строк позовної давності за зверненням до суду, то суд, як правило, відмовить в задоволенні ваших позовних вимог. Тобто все ж таки треба вкладатися в цей строк. Обов'язково, це дуже важливо. Що ж, пане Богдане, я вам дякую. Спасибі велике вам. Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок». Завжди будьте в курсі актуальних юридичних питань.